Підгузки, одяг, пелюшки, крем, матрацик, розвиваючі іграшки – це далеко не весь список речей, які понад 2 роки дарували новонародженим в Україні. Усе вміщувалося у бебі-боксі. З вересня на такий вибір немовлятам та їхнім батькам не варто розраховувати. Кабмін запустив пілотний проєкт з монетизації пакета малюка. Замість бебі-боксу отримає гроші і пані Катерина. Каже, ця новина її засмутила. Потому что хотелось бы, чтобы уже ребенок родился, да, и все вещи уже были подготовлены, памперсы, там, всякие принадлежности для себя, потому что, ну, ходить сейчас по магазинам вообще совсем нет времени, и, я думаю, возможностей сейчас тоже особо не будет ходить. А от інша породілля, теж Катерина, монетизацію бобі-боксів підтримує. Говорить, про купівлю всього необхідного для немовляти подбає сама. Я вважаю, що мамам удобніше, вони самі краще знають, що потрібно твоєму дитину, якої фірми, якого качества. Може, у кого-то залишилось від предыдущих, наприклад, дітей, якісь речі, які пропонують в бебі-боксі. Пакунок малюка, який запровадили в Україні у 2018 році, містив 25 найменувань товарів – від одягу та забавок до посібників для щасливого батьківства. Та тепер замість яскравих скриньок у батьків є альтернатива – 5 тисяч гривень на картку. Зараз ми не видаємо пакети, а зараз ми підписуємо довідки, що жінка пакет не отримала. І з цією довідкою жінка отримає в банку карточку свою, дитячу карточку, і з цією дитячою карточкою піде сама в магазин і скупиться так, як хочеться. Батькам новонародженого малюка треба звернутися до відділення Приватбанку та відкрити рахунок. При собі необхідно мати паспорт, ІНН та мобільний телефон. Клієнт не зможе потратити ці гроші налічними, тобто він зможе їх зняти. Він має право зробити покупки тільки для новорожденного дитини, або для роженіці в спеціальних магазинах, які будуть указані на сайті Міністерства соціальної політики. Після отримання картки наступний крок – подання заяви в управління соцзахисту. Зробити це можна або за місцем проживання, або місцем реєстрації. До заяви необхідно надати свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, також необхідно надати довідку з пологового будинку про неотримання пакунка малюка. Заяву для отримання допомоги можна надати особисто, а можна надати в електронному вигляді. Для того, щоб надати в електронному вигляді, треба зайти на сайт Мінсоцполітики, також надати всі документи, всі скановані документи. Після цього 5 тисяч гривень будуть зараховані на картку. Проте є нюанс. Гроші треба витратити впродовж року. В іншому випадку кошти автоматично повернуться до банку. З початку вересня в Україні видали понад 4 тисячі соціальних карток «Пакунок малюка». Дар'я Пшенична, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».